цей рік навчив нас цінувати прості речі. Цінувати час, проведений у колі друзів, однокласників, вчителів. Почали цінувати роботу медиків. Досягати поставлених висот. Жити і працювати по-новому. Працювати і жити онлайн. Попереду у вас літні канікули. Нехай вони будуть сповнені цікавими подорожами. Не забувайте щоранку робити ранкову зарядку. Не забуваємо допомагати бабусі поливати розсаду, кататись на велосипеді, а ще читати книжки. Пам'ятайте, головне, щоб ви були здорові. Нехай ваші канікули будуть яскравими. Зустрінемося у новому навчальному році. Щоб до школи ви прийшли taller and stronger.